Катерина Майор, голова громадського об'єднання Миколаївська обласна центральна спілка німців і німецької молоді «Відергебурт». Її сім'я у спільноті німців Миколаєва з 1994 року. Вже протягом 7 років бере активну участь в організації роботи спілки. Життєва позиція – кожен здатен зробити наш світ кращим. Доброго ранку вам. Сьогодні ви будете робити нашу вимову німецькою краще, так? Отже, маємо ми сьогодні 5 слів. Сьогодні перший день, перший тиждень того, як будемо вчити німецьку, і вибрали такі, щоб вони були співзвучні з українськими, щоб було легко ж запам'ятовувати, так? Тож давайте по ним пройдемося, скажемо значення і як правильно їх вимовляти, де ставити наголос, щоб ми не робили помилок. Доброго ранку. Я розкажу сьогодні про декілька таких цікавих слів. Україна з Німеччиною дуже пов'язані. Багато років є спільні контакти, співпраця, переселення і таке інше. Тому мова завжди збагачується, люди спілкуються, і в Україні дуже багато цікавих слів. Цікаво було зробити підбірку. Сподіваюся, вам сподобається. Оскільки ранок, перше слово – це кохен. А кохен – це готувати або кипіти, і можна перепутати це слово із українським словом «кохати». Ну так, воно співзвучно нагадує, що типу як «кохати», «кохен», «кохати», але насправді це «кипіти». Це якщо у вас чайник кипіть, чайник кипить, то як це правильно буде сказати? Заварник чайник? «This is gekocht». Це вже інший час. «Кохен» – це початкова форма глагола. Інфінітив закінчується на «ен», ми бачимо, це початкова форма, словниковий варіант. Є ще цікавий вираз «Schmetterling in meinem Bauch», це метелик у моєму животі, це теж німецькою «кохати». І також метелик, шметерлінг, він споріднений з цим словом. Метелик і шметерлінг. Боже, як метелик у животі. Наступне, що у нас? Це таке, знаєте, вже більше до сніданку, так? Так, сніданок – це завжди варення, солодощі, якісь бутерброди. І слово «конфітюр» є теж таке слово у слов'янських мовах і в українській мові. Тому можемо його споріднити. Але конфітюр – це більш у німецький джем. Джемоподібний такий вид варення. Зрозуміли. Але у нас є так «ді», так, ось цей підставка. Як, я так розумію, вони всі якісь особливі, не просто так їх ставити. От поясніть трошки, можливо, значення і правила. Це рід іменника, і усі іменники мають якийсь рід. Так само, як в українській мові, чоловічий середній і жіночий рід, артикль «ді» – це така ж функція, як артикль в англійській мові, «е» або «зе», але в англійській немає таких окремих відмінків до іменника, а в німецькій вони є. Тобто «ді», «дер», «дас», якщо правильно читаю, то вони показують приналежність до якогось роду, так? Так, «ді конфітюр» – це жіночий рід. «Дас котлет» – це середній рід, і «де цука» – це чоловічий рід. Чоловічий рід. «Дес котлет» – як правильно, можливо, де наголос поставити і що означає? «Дас котлет» – ми можемо перепутати це слово з котлетами, але у німецькій традиції це ріберця, які готують на сковороді. І тобто це схожість не є, але це інше блюдо. Це інше страва. Якщо дивлячись, як приготувати, то і реберці можуть схожі бути на котлети, так? «Дер цукер» правильно, чи «зукер» як правильно? Це буква «Ц» початкова, «де цука» – чоловічий рід. І тут ми бачимо споріднення із цукром, але багато хто може перепутати це слово із цукерками. Цукерки німецькою «ді пралінен» або «ді бонбонс», «де цука» – це цукор. Так, і не плутайте. І останнє слово у нас сьогодні. Тебе, ну, я вже знаю значення, ви ж мені надсилали, то скажу це без тебе, що ми не уявляємо, можливо, ранок, ранковий сніданок. Давайте вже ж скажемо про це. Слово «дікруме» – таке цікаве слово.
Воно означає як якусь крихту хліба, чи таку зорану землю, чи горизонт землі. І споріднене воно з крумкою хліба. Да? Ми кажемо, крумка хліба, дікрума – це теж якийсь ламтик хліба. Ну, я так бачу, що у слів є декілька значень. Так? Це головне знати, чи, можливо, мати якусь практику в спілкуванні, щоб правильно їх розуміти, що вони кажуть. Так? Ну, це все практика, але ми ось вже маємо перші 5 слів, тож починаємо їх вчити, запам'ятовуємо. Давайте я зараз спробую на своєму досвіду перевірити, чи зможу я їх прочитати. На кохен – це кипіти, правильно. Діконфітюр – це у нас джем, мармелад, да? Щось типу тебе джем. Das котлет, тобто ми «е» убираємо, так, в цих словах. Das котлет, залишається все, читається кожна буква. Котелет, да, правильно. Das котелет – це у нас реберця. Der цукер – цукор, ну тут дуже легко зрозуміти. І дікруме – це хлібна крихта, правильно? Так, ось такі слова маємо, вчимо, знаємо деякі правила. Дякую вам за ці слова. Будемо перевіряти миколаївців, наскільки вони добре запам'ятали, і потім я з вами поділюсь результатом. Нагадую, Катерина Майер, голова громадської організації «Відергебурт», була сьогодні у нас в гостях. Дякую за цей урок. Я думаю, ця зустріч не остання, і будемо мати ще й наступні.